33 роки. Саме стільки часу ветеран Великої вітчизняної війни, 91-річна Валентина Олександрівна Власюк, чекала на автомобіль. Однак за кермом вона вже не сяде. Та й бідкається старенька, їздити їй вже немає куди. Діти і внуки є, діти є такі, що їздять, і внуки є такі, що їздять. Ой, тільки вже мені нема куди їздити. У воєнні часи вона втратила чоловіка, переховувалась у лісах, перебувала у полоні та ризикувала власним життям. Однак важка доля Валентини Олександрівни не зламала її духу. Та старенька ще не розучилась посміхатись. Дуже багато було різних подвигів. Було так, що їх обстріляли, майже весь загон взяли в полон, всіх майже вбили. І вони на картопляному полі, осінь вже такі замерзла земля, і вони, каже, лежали в цих ямках, накрились тим картоплинням і лежали там, каже, а пулі свистіли над головами, каже, навіть мужчини, тоді ж атеїсти були, каже, і ті молилися, хрестилися, щоб тільки залишити живими. Нині бабуся чекає свого 100-річчя, адже у гостях мріє побачити президента України. Окрім ветеранів війни, новенькі автівки сьогодні отримали інваліди з дитинства та інваліди-чорнобильці. З початку ж року вже 27 автомобілів завдяки соціальним ініціативам глави держави отримали пільговики Рівненщини. Я хочу сьогодні подякувати президенту України, уряду, що все-таки президентські ці ініціативи виконуються. І область сьогодні дотаційна, вона не зможе стільки купити автомобілів. І ще раз вдячний, що є така програма, автомобілі надходять. Крім того, Василь Берташ запевнив, до кінця року надійде ще близько 10 автівок, а ключі від них отримають люди, які насправді заслуговують на такий подарунок від держави. Катерина Мункач, Віталій Гудилко, випуск новин.